Пенсіонерка Людмила Дерев'янко – переселенка з Бахмута Донецької області. З квітня організовує життя родини в нових умовах у селі Богатирівка Запорізької області. У мене безплатно, ми винаймаємо жовлі жильо, у нас 5 чоловік сім'ї, і ми тут все время огород садила, бабушка сама, картоплю, і помидори, і всі овочі, так що ми пользуємося тільки своїм. Уже я в 2014 году вже переносила евакуацію, теж була тут, знаходилася в евакуації, вже була тут півтора года тоді, як у нас був Бахмут зайнятий, і вторично мені опять прийшлося пережити Втору війну, в 21 віці, ну як би сказати, ну а що зробиш, треба ж оттуда тікати, доброго нічого там не передвіщало. Ми живемо на трасі Попаснянській, Лисичанській, Сєвєродонецькій, так що ми знали, що це буде. Адаптуватися в сільських умовах пенсіонерці з трьома онуками допомагають завдяки проєкту за підтримки Європейського Союзу. Фахівці надають соціально-психологічну, правову та гуманітарну допомогу. Зараз в умовах війни, коли величезна кількість людей були змушені виїхати з місць проживання, які перебували у зоні бойових дій. Особливо важко, звичайно, це переносять жінки, тому що жінка в сім'ї, як правило, відповідає не тільки за себе, вона ще відповідає і за дітей, інколи вона відповідає і за чоловіка, і за сім'ю. Переселенець із Оріхова Олександр Супко також мешкає в Богатирівці. Знайти тут прихисток йому допомогли місцеві жителі. У минулому році два хлопці з цього села купували у мене твердопаливні котли. Я займаюся їх виготовленням. І коли ми вже побачили, що може до нас потрапити постріл, то я зателефонував хлопцям, і вони мені буквально за 15 хвилин знайшли будівлю. В сім'ї нас живе 7 чоловік. Живемо, ми безкоштовно нам надали хату. Я спочатку забрав жінку з дітьми, а потім вернувся, забрав батьків. В той день, коли вони виїжджали, у нас був обстріл з самолітів. Намагалися розбити нашу електричну підстанцію. І коли тобі по криші йде, скажімо, дощ із землі, скла, шифера, ну, батьки були згодні на все, тому що це було дійсно страшно. Проєкти з надання соціально-психологічної правової допомоги діє також у Михайлівці та Соколівці. Переселенців у селах Михайлівської громади приймають від початку повномасштабної війни. Отака допомога – це дуже важливо, тому що з людьми працюють фахівці. Фахівці, які розуміють, як розмовляти в такій ситуації з людьми. Діти, ви бачили, вони займаються якимись там своїми справами, вони малюють, вони ліплять, вони відволікаються від того, що вони чули, що вони бачили. А чули вони вибухи, бачили насильство, тому це дуже-дуже велика допомога. Для цих людей. Олена Пода, Андрій Варіонов, Геннадій Курчененков. Суспільне новини Запоріжжя.